Ветеран одного з металургійних підприємств Запоріжжя, а нині приватний підприємець, 83-річний Анатолій Мойсєвич Йофе тренується у групі від початку її створення. Це, ну, можна сказати, третя сім'я. Третя сім'я, розумієте? Ну, поміть, що я з жіною живу менше, ніж хожу в цю групу. Я з женой 51 год, да, 52, а здесь уже 54-55. И за это время уже многие стали такими родными. Баскетболіст-аматор Анатолій Антоненко каже, можливість знаходитись у компанії однодумців – великий плюс в емоційній розрядці. В это тяжелейшее время для страны, для города, для нашей группы. Это именно то время, где мы получаем и питаем энергию, для того, щоб далі жити, не падати духом. Пропустити тренування можна лише через дуже поважну причину. Це головна умова організаторів групи, яка сформувала ще у 1968 році. За це час ні одного пропуска, ні одного праздника для нас не существує, щоб ми відказувалися від тренування. Сніг, дощ, гололед. Пасха, Новий год, 1 января ми на тренування. Прийдуть 4 чоловіка, будемо грати 2 на 2. Цьогоріч Віталій Красносельський відзначив свій 75-й день народження. Понад 40 з них у групі баскетбольних друзів. Любой спорт дозволяє в хорошому стані підтримувати своє здоров'я, во-первых. Во-вторых, дозволяє нормально трудитися, ну і підтримувати умственні свої способності. Для наймолодшого відвідувача аматорської групи з баскетболу, 31-річного лікаря-реабілітолога Віталія Устінова, дорослі партнери по тренуваннях є особливим прикладом. Мої фізичні властивості у рази почали збільшуватись, я себе дуже гарно почуваю. І група – це неймовірна атмосфера, де максимально заряджаєшся позитивною енергією і неймовірні емоції, мені дуже подобається. Баскетбольний тренер та суддя національної категорії із понад півсторічним стажем Петро Драган каже, не знає більше прикладів існування в Україні подібних аматорських груп. У нас вже дуже велика приємність поколінь, і от зараз на майданчику сім'я Красносільських, сім'я Йофе, сім'я Колпакового, ну, сім'я Риньових. Це коли діти, батьки грають з дітьми, а навіть із онуками. Наступного року група святкуватиме 55-ту річницю з моменту утворення, говорить Петро Драган. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.